Шостий сезон Ужгородської футзальної ліги виходить на фінішну пряму. До завершення змагань залишилися три тури, і практично в кожній з чотирьох ліг боротьба за чемпіонство триватиме до останнього матчу. У суперлізі за призові місця борються відразу чотири команди – Ужнет, Медея, Уж та Кудлєво. Вже цієї суботи Уж може впритул наблизитися до лідера ліги Ужнету. Команди зустрінуться в рамках 12-го туру змагань, а за два тижні в останньому турі між собою зіграють Медея та Ужнет. Що стосується вищої ліги, там боротьба також чудова в верхній частині таблиці, оскільки Трактор трошки має гандікап від команди, яка займає друге місце, Вікінга в 5 очок. За третє місце будуть боротися Шипіт та Лугош. Що стосується першої ліги, саме цікава ліга, тому що 6 команд мають всі шанси стати призерами в цій лізі. Ну, з відривом поки що в 9 очок, я думаю, що чемпіоном вони чемпіонство вже по першій лізі відсвяткують в суботньому матчі. Це команда «Твоє місто». Що стосується нижчої ліги, 4 команди не втратили шансів стати чемпіонами цієї ліги. Це «Профікс», це «Альфа-страхування», це команда «Ужну» і команда «Фіхтен». Матчі 12-го туру відбудуться 12 та 13 лютого у спорткомплексі «Юність» із дотриманням усіх протиепідемічних заходів. Подивитися наживо ігри можна на YouTube-каналі УФЛ.